Вихованці районного реабілітаційного центру, що в Отинії, організували свято для своїх матерів. Дітлахи підготували вірші та пісні, а вихователі провели веселі вікторини. Сльози радості виднілися на очах всіх присутніх. Побував на заході і наш кореспондент Богдан Малецький. І слово підтримки для кожного має, та завжди в очах її посмішка сяє. Цей день для мами несу я в руці, яскраво в сонцях, такі промінці. І запах зелених весняних гаю, з далеких скорих гаю. Отинійський реабілітаційний центр на сьогоднішній день відвідують 8 вихованців. У закладі для них створені всі умови. Забезпечують дітей меценати з Німеччини та підприємці Коломийського району. Великої уваги приділяє лікувальному центру і районна влада. Керівник терцентру Наталія Дудар каже, що матеріальна база постійно покращується. Однак працівники хотіли б ще більше різних пристосувань. Такі заходи ми стараємося проводити на найбільше такі свята, бо такі як Миколая, День матері, бо тому що таких діток трошки важко навчити. Ви бачите, що їм і мова важко вдається. Але постараємося робити так. Ми дякуємо насамперед владі, що вони подумали про такий центр і організували, відкрили такий центр. Батьки дуже задоволені, і діти також дуже хочуть сюди приходити і тут з нами навчатися і перебувати. Вихованці центру вивчили вірші для найдорожчих матусь. Вони подарували їм також і запальних пісень. Матері виглядали на святі справжніми іменинницями. А сльози на їхніх очах стали підтвердженням великої любові до своїх чад. Марія Козуріс, мати маленької Анастасії, каже, що спілкування та відвідування центру дуже допомагає їй та дочці. Я дуже задоволена цим центром, тим більше воно для району, для цих діток, що держава звернула увагу на таких діток, які, можна сказати, нікому в цьому світі не потрібні, крім батьків. Того, що дуже важко працювати з цими дітьми. І я дуже вдячна цим людям, які працюють з ними. Того, що потрібно мати і терпіння, і, не знаю, призвання до цієї роботи. Зараз в реабілітаційному центрі можуть виховуватися 16 дітей. Керівники хочуть, щоб вони відвідували заклад постійно. Погоджується з ними і місцева влада. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подія НТК».